Коли ми переможемо, я буду ходити в садочок, гуляти своїми друзями, кататись на велосипеді, бігати. Я поїду з мамою і папою у Чорноморськ, щоб відсвяткувати перемогу України. Ідемо додому. А що, що? І не буде більше сирен. Угу. Я піду в садочок і в скорому підготовку і на акробатику. І мені куплять трюку чи не самокат. Буду ходити в садик. Ми переможемо. І вихователька, я хочу тобі передати привіт. Перш за все, я буду малювати малюнок за Україну, а потім за лагідно обнімати тата, бо я його дуже довго не бачу. І якщо його заберуть теж на війну, то я буду тримати за нього кулачки. Скоріше в садочок. У мене там є свої рідні друзі, і я за ними також дуже скучаю. А ще я хочу повернутися поскоріше на гімнастику, бо я не хочу потеряти свою розтяжку і всі свої навики, які я вже навчилася, і не хочу їх потеряти, щоб мені потім не стало двойки. А ще я дуже люблю свою країну, і того ми маємо перемогти. Їхати додому, спати в своєму ліжку, папу обніматись з папою, їхати в ліс. Перший день вдома, як ти уявляєш? Що це грає світа. Повернули до своєї бабусі Маси. Так. І буде святкувати перемогу. Моя батьківщина зветься Україна. Мене. Нація одна. Українка я мала. Слава героям, героям слава! Ми переможемо! Слава Україні! Ура!